Російські силовики пропонували імаму незалежної мусульманської громади Алушта виступити на підтримку маріонеткового муфтіяту. Юсуф Аширов від цього відмовився. Про це розповів адвокат затриманого напередодні кримця Рустем Кемілєв. За його словами, спершу Аширова хотіли покарати за нібито незаконну місіонерську діяльність, але врешті обмежилися 2 добами административного арешту. Один из сотрудников полиции сказал, что они хотят завтра наведаться в мечеть, и чтобы Юсуф Аширов выступил в поддержку муфтията и сказал, что теперь там будет проводить пятничные молитвы и все остальное другой человек. Он сказал: я не буду этого делать, я не хочу, отказался, за что на него был составлен протокол за мелкое хулиганство. 10 діб арешту дістав інший бранець Вілен Усіїнов. Окупанти пригадали йому публікацію 10-річної давнини, де зображено білий прапор, на якому чорним кольором написаний символ віри ісламу арабською мовою. 5 діб у буцегарні отримав Зінур Аббазов. Окупанти знайшли в його соцмережах відео 6-річної давнини, де невідомий чоловік звертається до Рамзана Кадирова на тлі символіки Конгресу народів Ічкерії та Дагестану, який бореться за звільнення жителів Кавказу від російського імперіалізму. 3 кримців затримали у четвер у передмісті Алушти. Усі належать до незалежної мусульманської громади Алушта, на яку системно тиснуть російські силовики у співпраці з окупаційним муфтіятом. Окупанти схопили жителя Феодосії. ФСБ стверджує, що чоловік переправляв українським військовим авіаційні запчастини російського виробництва. Російські силовики називають його агентом, нібито завербованим українськими спецслужбами за гроші, та вже арештували. Феодосієць, чиє ім'я не називають, залишатиметься під вартою, поки окупаційний суд розглядатиме справу про нібито вчинення ним державної зради. 2 роки колонії суворого режиму за картинки у соцмережах. Окупаційний Кіровський районний суд Криму покарав 53-річного чоловіка за нібито повторну публікацію нацистських символів. Прикладів там не навели, але до так званої нацистської атрибутики російська влада прирівнює зображення символіки деяких українських військових підрозділів, а також українські патріотичні гасла. З відкритих даних окупаційного Кіровського райсуду бранця звуть Володимир Благов, і у січні він відбув адміністративне покарання за тією ж статтею. Родини кримських політв'язнів зможуть отримувати грошову допомогу від України через уповноважену людину. Про це розповіла юристка громадської організації «Кримсос» Анастасія Калініна. Вона зазначила, що більшість кримських політв'язнів – кримські татари, які часто були єдиними годувальниками у сім'ї, і без їхньої опіки нині залишаються 334 дитини. За кожен рік перебування в неволі законом передбачено виплату у 100 тисяч гривень і стільки ж після звільнення. Про необхідні для цього документи та покрокову інструкцію можна дізнатися за QR-кодом на екрані у спеціальному розділі на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Раніше неможливо було перерахувати ці гроші на уповноважених осіб, тих членів сімей. Зараз в листопаді прийняли зміни, які, сподіваюсь, вирішать цю проблему, оскільки члени сімей полонених можуть уповноважити іншу особу, отримувати такі гроші. Це, звичайно, не адвокати, і це залишається проблемою, бо ми хотіли так допомогти одній бабусі, але не змогли, бо немає в неї тут взагалі нікого. Не менш важлива і так звана правнича допомога, каже юристка Кримсос. Зараз на покриття послуг адвоката родинам бранців передбачено до 53 тисяч гривень,
Але це замало для юристів, які наважуються захищати бранців в окупованому Криму, каже Анастасія Калініна. Досі комісія вимагала підтвердження надання послуг адвокатами, що вкрай складно довести в умовах окупації. Але за новими правилами приймаються будь-які відомості, і правозахисники Кримсос обіцяють слідкувати за їх дотриманням. Нерухомість Ігоря Коломойського в Криму виставили на продаж. Окупаційна влада хоче вторгувати щонайменше 450 мільйонів рублів. Йдеться про незаконно націоналізований росіянами центр відпочинку «Європа» у Партеніті на південному узбережжі Криму. Потенційний покупець також посперечається за розташовані поруч басейни, котельню, гуртожиток для персоналу та протизсувні підпірні стіни. Зараз через центр ведеться суперечка з попереднім власником ТОВ «Транспорт Логістик». Компанія вимагає визнати незаконним рішення про так звану націоналізацію. Перед тим окупаційна влада вторгувала більше 44 мільйонів рублів за віджату квартиру дружини українського президента Володимира Зеленського Олени. Кошти з таких аукціонів обіцяють витрачати на підтримку окупаційних військ.